Одяг ведучого від мережі магазинів «Асгард Бренд Хаус». Мої вітання. Мене звати Антон Проценко. Я запрошую вас на арену чемпіонів. В цій програмі уся найактуальніша інформація про спортивні події, якими була багата Сумщина за останній тиждень. А також у рубриці «Відверта розмова» сьогодні поговоримо зі спортсменами, що успішно представили Сумщину на перших всесвітніх пляжних іграх у Катарі. Тож дочекайтеся, адже розмова вийшла справді відвертою. Отже, сьогодні у випуску. Єдина в Сумах школа з класичного карате успішно виховує юних каратистів. Футбольний клуб «Альянс» провів останній матч року на стадіоні «Ювілейний» та впевнено переміг з рахунком 3-0. Сумський футзальний клуб «Футцентр Сумдиу» у матчі найвищого футзального дивізіону України переміг хмельницький «Сокіл». У Сумах влаштували традиційний турнір з міні-футболу серед працівників радіо, телебачення та зв'язку. Тепер про усе докладніше. Тренування заради майбутнього. Єдина у Сумах школа з класичного карате успішно виховує юних каратистів. Майбутні чемпіони, а поки сумлінні спортсмени, опановують ази східного бойового мистецтва під наглядом досвідченого майстра спорту України. Наша знімальна група завітала до них на тренування та побачила усе на власні очі. Шотокан каратедо ВКЦ – це єдиний вид східних єдиноборств, що використовує фул-контакт, тобто кожен удар повинен бути максимально точним та досягати своєї цілі. Це відрізняє його від спортивного різновиду. Такий вид карате іще називають класичним або бойовим. І саме цей вид східного мистецтва є найбільш визнаним з-поміж інших у світі, а також офіційно зареєстрованим на рівні Міністерства молоді та спорту України. Близько 40 спортсменів віком від 4 до 13 років регулярно відвідують тренування з цього виду спорту, аби досягати найвищих цілей, а вони майже у кожного однакові. Я хочу стати чемпіоном України, як Брюс Лі. Я хочу провести шлях до чемпіонства. Семирічні вихованці вже встигли відвідати бодай один чемпіонат України, який подарував їм безліч яскравих емоцій. Я брав на чемпіонаті України 3 рази і 2 рази виграв і 1 раз проіграв. Серед вихованців цієї спортивної школи – юнак, що від народження має діагноз ДЦП, але і таким дітям дуже корисно намагатись виконувати вправи з усіма іншими. У цьому виді спорту головне – сила, швидкість, реакція та точність. А одним з найефективніших видів тренування є так званий «бій з тінню». Такий елемент ведення бою нам продемонструвала найстарша вихованка групи Поліна. Коли ми працюємо в колективі, ми більше розвиваємося, спілкуємося і можемо далі навіть постояти за себе. В дальнейшем также я хочу стать тренером и также набрать свою группу и тренировать. Лілія працює тренером вже близько 10 років, а звання майстра спорту отримала у 16-річному віці. Говорить, карате присвятила все своє життя і не уявляє й дня без тренувань або фізичних вправ. І це при тому, що вона встигає працювати бухгалтером. Нещодавно, в августі місяці, я здала на третій дан Хітоші Касуї, всемирному мастеру Всеукраїнської федерації каратедо. Кожне утро бігаю на чешки, купаюсь в прорубі. Для мене це длинною життя. Вже у наступному році колектив цієї школи планує провести відкритий чемпіонат Сумської області з каратедо ВКЦ та взяти участь у Кубку України, який для декількох юних спортсменів може стати втіленням найзаповітнішої мрії. Перемога на класі. Футбольний клуб «Альянс» провів останній матч року на стадіоні «Ювілейний» та впевнено переміг з рахунком 3-0. Жертвою команди з Липової долини став «Миколаїв-2». На 13-й хвилині відкрив рахунок у матчі Ярослав Сидоренко, який дотик замкнув передачу від Руслана Пісного. До перерви подвоїв перевагу господарів Владислав Зрібняк, який точно пробив підстійку за меж штрафної площі. Вже у дебюті другого тайму Сергій Загинайлов скористався пасом від Станіслава Шарая, зробивши рахунок розгромним. Крім 6-ї перемоги поспіль, була у матчі несподіванка. У перерві гри відбулось освідчення у коханні та прохання руки і серця. Бухгалтер клубу Аня відповіла так комбайнеру Артему. А відтак цей день запам'ятається молодятам принаймні до весілля. Заключний матч року «Альянс» проведе у Херсоні проти одного з лідерів другої ліги – місцевого «Кристала». Перша перемога в екстралізі. Сумський футзальний клуб «Футцентр Сумдиву» у матчі 8-го туру найвищого футзального дивізіону України переміг хмельницький «Сокіл» з рахунком 3-0.
На 11-й хвилині Віталій Радченко потужно пробив здалеку. М'яч від голкіпера відскочив до Руслана Остроги, який в дотик спрямував його у ворота. На 17-й хвилині Роман Проченко зумів подвоїти перевагу сумчан з тонкої передачі Дениса Овсянікова. А вже через хвилину дубль у матчі оформив Острога. У другому таймі, не дивлячись на безліч нагод, голів не забивали. А відтак переможний рахунок таким і залишився. Після цієї звитяги у підопічних Івана Скіцка 4 очки, і вони залишають останню сходинку у турнірній таблиці. День працівників радіо, телебачення та зв'язку України відзначається щороку 16 листопада. Саме цього дня у Сумах влаштували традиційний турнір з міні-футболу серед працівників цієї сфери. 4 команди учасників зіграли між собою 2 гри, аби визначити призерів та переможців. У підсумку цікавих двобоїв на міні-футбольному майданчику переможцями змагань стала команда «Майбуття», яка у фіналі перемогла команду «Київстар» з рахунком 8-7. Третє місце вибрала команда нашого телеканалу, яка у другому з рангом фіналі здолала команду UA Суми з рахунком 10-1. Далі в ефірі наша постійна рубрика «Відверта розмова». Арена чемпіонів завітала на тренування сумських баскетболістів та поспілкувалась з головним тренером чоловічої студентської збірної України з баскетболу 3x3 Ярославом Ковальовим та гравцями баскетбольного клубу «СумДУ» Ігорем Стародубом та Григорієм Алтуховим. Вони склали кістяк команди, що зайняла 4-те місце серед збірних команд на перших всесвітніх пляжних іграх у катарській Досі. Про виступ на цих іграх та про закулісся участі у вищій лізі України з класичного баскетболу – далі у нашій програмі. По-перше, я вам дякую, що запросили Арену чемпіонів до вас на тренування і до вашого тренувального табору. І, Ярослав, перше питання до вас. Ви були головним тренером на всесвітніх пляжних іграх у Катарі. Розкажіть, як ваша команда і як ви саме потрапили на ці ігри? Потрапили ми через студентські змагання. Ми виграли чемпіонат України серед студентів. Але ми на той момент не знали, що будемо їхати колись, не будемо їхати. Ми планували зовсім другі змагання, але нам бонусом Федерація баскетболу, Олімпійський комітет подарував цю путівку. І ми дуже їм благодарні за це. Я думаю, що ми їхні надії оправдали, тому що 4-те місце для нас – це вперше такі великі змагання, і я вважаю, що достойний виступ на цьому турнірі був. Це були ігри серед студентів, правильно? Ні, це були збірні команди, там приймали участь з різних стран. Деякі команди взагалі приїхали зразу з чемпіонату міра 3x3, U23, які проходили в Китаї. І вже команди були зіграні. Для нас команда була з 3 гравців Сумського державного університету. Це Григорій Алтухов, Ігор Стародуб, Всеволод Чесак. І ми взяли ще одного гравця, який все літо працював і грав 3x3 – це Ілля Кабацюра, який нас, грубо говоря, в цьому турнірі підсилив і допомог нам зайняти 4-те місце. Тобто база була Сумського державного університету? Базова, да, базова команда складалась з 3 гравців Сумського державного університету. Ці ігри проходили в дуже такій приємній атмосфері, условия для проведення, все було дуже на високому рівні. Ми після цих ігор, я думаю, що ми зробимо висновки для того, щоб в цьому році з'явитися на Суперлігу 3x3 і там вже показувати теж якийсь результат. Добре. Ігор, до вас питання. От сказав Ярослав, ваш тренер, що зайняли 4-те місце. Це, як ви думаєте, це гідний результат? Чи взагалі, які ви плани, завдання ставили на цей турнір? Если смотреть после турнира, то это хороший результат. Но, конечно, по ходу турнира, когда мы вышли в полуфинал, уже хотели максимального результата. А когда приехали домой, голова остыла, уже поняли, что результат хороший. Задача руководства ставила выйти из группы, то есть в восьмерку попасть. Мы заняли 4-е место. Результат приемлемый. Григорій, як думаєте, чого не вистачило для загального успіху, там, зайняти 3-те хоча б місце, чи взагалі перемогти у цих іграх? Одного очка нам не вистачило. А взагалі, мабуть, опиту не вистачило. Для майже кожного із нас це було перше таке змагання, такий рівень. Може, десь опиту, десь везіння в полуфіналі. Так, все. Взагалі, умови важкі були для тренування, для ігор? Тяжелые были условия, но для всех они одинаковые были, так что жаловаться не надо. А для тебе зручніше грати 3x3 баскетбол, чи класичний? Ні, мені удобно 5x5 грати. Класичний?
А для тебе, Ігор, як? Розкажи. Чи класичний, чи такий? Удобнее, конечно, 5 на 5. Всю жизнь занимался 5 на 5. 3 на 3 только с лета начал заниматься. Поэтому, конечно, 5 на 5 лучше. Но 3 на 3 – это совсем другое, новое ощущение. Как раз отдохнуть от 5 на 5 после сезона – самое то. Тобто треба тренуватися якось окремо, да, для таких ігор 3 на 3? Да, переключаться тяжело. Неделя-две на адаптацию точно уходит. Специфика совсем другая. Поэтому да, надо переключаться в любом случае. Так легко не перейдешь. Добре, дякую. Ярослава, тепер до вас питання. От зараз ви вже граєте у вищій лізі чемпіонату України з баскетболу, у класичний баскетбол, той, який вам подобається, вашим гравцям. Розкажіть, які завдання ставите ви в цьому турнірі зараз перед командою? Ну, ми на кожну гру настроїмось по-разному, да? Тому що для нас баскетбол, ми вже шостий рік граємо в баскетбол, і ми кожного року стараємось вижати по максимуму. Перше, перед кожною грою ми настраємось порадити своїх зрителів і для того, щоб зайняти якесь там вище місце яке. Уровень баскетболу в вищій лізі кожного року зростає, цього року теж. Тільки можна глянути на Суперлігу, яка виросла. У кожній команді є 4 гравця Ліганера, які усилили Суперлігу. Це говорить о тому, що деякі гравці спустилися з Суперліги в вищу лігу, і рівень гравців вищої ліги дуже виріс. Але на цей рік, я думаю, що наша задача бути краще, ніж в тому році, да? І потрапити мінімум в вісімку, а то і поборотися за в п'ятірку від кращих, тому що підбор гравців, які у нас на даний момент є, вони дозволяють грати за вищі місця у вищій лізі. Григорій, скажи про загальний рівень чемпіонату, суперників, з якими ви вже грали, який він? В общем, уровень очень ровный команд. Есть пару команд, которые слабее всех, а остальные команды 15-14 на примерно плюс-минус одинаковом уровне. Играли мы с Николаем, это наши прямые конкуренты. Одну выиграли, одну проиграли, вот, собственно, равные команды. И так весь чемпионат будет. В основном все команды равные, можно играть с любым соперником. Ігор, для тебе, як ти вважаєш, чи дозволяють суперники і рівень в цілому досягати найвищих цілей в вищій лізі зараз в вашій групі? Так, да, звісно, дозволяють. Виділяється 1-2 фаворита максимум. Всі остальні команди плюс-мінус равні. Ну і також аутсайдерів теж там 3-4 команди максимум. А всі остальні команди приблизно равні, тому можна спокійно боротися за медалі. Головне – старатися, усилля прилаживать, і все нормально буде. Тобто нашим вболівальникам можемо сказати, що в принципі вони можуть рахувати, да. Будемо старатися, будемо все для цього робити. Добре, дякую. Ярославе, тепер до вас таке питання. Можливо, у вашій команді є якісь проблеми, з якими ви стикаєтеся щодня в тренувальному процесі, під час ігор? Не найбільше фінансування в команді, да, серед інших команд вищої ліги. Розкажіть, які проблеми зараз є в команді? Я зараз сказав би, зараз на найменший бюджет, який є в вищій лізі. Да? Ми з цим бюджетом вже граємо не один год. И то я скажу, что уровень финансирования растет, а мы остаемся с тем самым бюджетом и стараемся показывать не самый худший результат. В первую очередь мы хотим поблагодарить обласний комітет молоді та спорту, те, що вони нас підтримують, підтримують нашу федерацію, підтримують нашу команду. Благодарність велика Сумському державному університету, тому що без університету взагалі команди не було, тому що і тренування, і база, і гравці, які навчаються, університети і командировки, це все належить на плечах університету. Плюс є деякі меценати, які нам допомагають. Но цього взагалі для хорошого рівня гравців, забезпечення тренувального процесу, виїздів, екіпіровки на даний час, навіть просто медицинського якогось забезпечення, цього не вистачає. Ми скільки разів обращалися до городських властей, городські власті, щоб, ну, повинно говорили, що да, будемо допомагати, але
як це вже третій, четвертий рік, а помощі від них ніякої немає. Він одна благодарність, може, тому вони почали спонсорувати дітський баскетбол, який є в місті. Але нашій команді на город, скільки ми раз обращались, ніскільки не поміг. Якщо знайдеться якийсь такий меценат, який захоче допомогти, ми будемо завжди раді бачити у нас на іграх, будемо радувати болівальників наших, тому що, чесно, хлопці, які грають в нашій команді, вони заслуговують на підтримку, тому що, на прикладі, навіть Віталій Гнатченко, який отримав травму, капітан, да, ми показали те, що у нас не вистачає навіть грошей нормально забезпечити своїх гравців навіть медичною допомогою, яку вони отримують в час гри за нашу команду і за наш колектив. Тобто фінансування – це основна проблема команди зараз, так? Ну, є проблема з молодими гравцями, тому що молоді гравці, які приходять, вони не повністю готові зразу участвувати в вищій лігі. Я вважаю, що треба їм було пройти ще першу лігу. Нам би у місті там, чи в області з'явилася команда першої ліги, було б дуже добре. Тому що зразу перескакувати від дитячого баскетболу у зрослий, я думаю, що це доволі неправильно, тому що таких дітей у нас не дуже багато. Я думаю, що на створювати ще команди, я думаю, що це було б добре, тоді було б і рівень краще, і можна було б вибирати з гравців. Один великий плюс, що у нас вже третій рік грає чемпіонат області. Це велике спасибо президенту федерації, о тому, що Чуприну Владиславу, який започаткував цей турнір. І я думаю, що через декілька років гравці 2005 року підростуть, і вже ми будемо усилюватися з області своїми гравцями, які будуть потім покоряти вже нові вершини і нові здобутки. Як на даний час вирішуються фінансові проблеми? Чи є якесь світло в кінці тунелю в цьому питанні? Я вважаю, що світло настане тоді, коли власті, не тільки ми, наші там, городські чи обласні, а там, що, я думаю, що наверху, приймуть якісь закони, які будуть дозволяти спортивним клубам фінансуватися не тільки від міста і від області, да, а ще залучати меценатів. Коли захочуть спонсори, меценати вкладувати гроші в спорт, а спорт буде допомагати їм якось виходити на другий рівень. Тому що я думаю, що нікому навіть підприємству не інтересно мати якусь команду, да? Тому що це все неприбильно, ніякого прибилі від цього немає. І поки ми не йдемо якісь нові заходи, нові якісь форми для того, щоб спорт розвивався. Ну, я думаю, що тільки спорт на даний момент, мені так кажеться, що тільки починає деградувати, тому що глянучи на тих, хто приходить на перший курс, на другий курс, ми розуміємо тим, що все хуже спортом взагалі в нашій країні, в нашій області. Будемо сподіватися на те, що нове покоління буде більше займатися спортом, більше буде умови, більше буде спортзалів, де будуть їх тримати, пускати, і вони будуть розвиватися, і будуть радувати наших болельщиків не тільки тут, в Сумах, але й за границею, десь на всесвітніх іграх. Григорій, що можете побажати вболівальникам, які кожного матчу домашнього приходять підтримувати вашу команду? Терпіння, саме головне. У нас все вийде, ми працюємо кожен день. І болеть за нас, будемо старатися виграти ігри. Тобто ви запрошуєте, конечно, на кожну гру, да, щоб вболівали? Всіх приглашаємо, підтримуйте нас, ми будемо старатися. Я вам дуже дякую, що ви нас запросили. У нас дуже цікаве спілкування вийшло. Я думаю, що будемо з вами спілкуватися надалі і приходити на ваші ігри і запрошувати всіх вболівальників. Дуже вам дякую і успіхів вам. Приходьте чаще на наші ігри. Ми раді будемо вас теж бачити. Я думаю, що у нас все вийде. Дуже дякую. Взаємно. Спасибо. Спасибо. На цьому наш випуск «Арени чемпіонів» завершується. Бажаємо вам гарної погоди на вашому шляху. До зустрічі за тиждень о цій же порі на телеканалі СТС.